Мобілізація, контрнаступ, допомога від союзників, виробництво власної зброї. Прес-конференція президента України досі у фокусі уваги. Головні меседжі Володимира Зеленського у нашому наступному матеріалі. Підсумки року на екрані. Це прапор Євросоюзу. З таких слів розпочалася прес-конференція Володимира Зеленського. До 200 представників українських та міжнародних ЗМІ. І скільки ж питань. Ми розберемо найгарячіші. Жінок ні, не підпишу. Новий законопроєкт щодо мобілізації наробив багато шуму в українському суспільстві. І хоч його остаточної редакції поки що немає, чутки підігрівають нардепи. Свою позицію висловив і президент. Якщо жінок не мобілізуватимуть, чоловіків від 25 років можуть. Зменшення граничного віку обумовлено високою потребою поповнювати українську армію. На ставці Верховного Головнокомандувача військове керівництво країни запросило мобілізувати до 500 000 людей. Це дуже серйозна цифра. Я сказав, що мені потрібно більше аргументів для того, щоб підтримувати цей напрямок. Що буде з тими хлопцями, хто кожного дня там, принаймні, що з тими, хто 2 роки там захищає нашу державу. Якщо у нас є питання ротаційні, у нас є питання відпусток, то це повинен бути комплексний план. Мобілізація в такому форматі коштуватиме Україні додаткових 500 мільярдів гривень. Я хотів би розуміння від прем'єр-міністра, від міністра фінансів, а звідки гроші? А от щодо власного виробництва дронів, питання вирішено. За наступний рік планують виробити 1 000 000 українських залізних пташок. Про таку амбітну ціль заявив Володимир Зеленський. Щоправда, є проблеми з постачанням, оскільки в Україні залишається бюрократичний радянський процес. Коли 26 тисяч дронів лежало на одному складі і не доїхало до фронту. Я просто в шоці, як може не доїхати те, що вироблено нами. Щодо артилерії, Україна збільшуватиме виробництво снарядів калібру 155 міліметрів. А от авіацію очікуємо від країн-партнерів. Її відсутність негативно вплинула на контрнаступ українських військ у 2023 році. Ми не контролюємо небо, у нас немає достатньої кількості відповідної амуніції. Але це не говорить про те, що ми не знайдемо вихід або вже не знайшли, але для чого нам потрібна дійсно підтримка. І питання головної підтримки від Сполучених Штатів Америки досягло критичної точки. 30 грудня у Пентагону закінчаться гроші для України, а Палата представників досі не прийняла додаткові запити для фінансування допомоги. Мене цікавить, скільки в нас є часу чекати і наскільки критичним є швидке рішення про допомогу від Штатів. Дякую. Допомога потрібна зараз. Безумовно, це має сигнал і на Європейський Союз щодо відкриття їх допомоги. Що стосується Сполучених Штатів допомоги, мені здається, що буде дуже скоро. Зеленський переконаний, що партнери не підведуть. А якщо рішення затримуватимуть і надалі, Україна підготувала план Б. Те, що на сьогодні є точно, Бельгія 1,7 мільярдів, Данія 4,2 мільярда, Корея 2,3 мільярда, Латвія, Литва, Нідерланди – це сотні мільйонів, Норвегія 7,5 мільярдів, Франція 2 мільярда, Німеччина 8 мільярдів, Швеція більше трішки, ніж 500 000 і буде багатомільярдна допомога від Японії. На наступний день після підсумкової прес-конференції українського президента у Білому домі заявили, що досягли прогресу під час переговорів із республіканцями в Сенаті США щодо посилення заходів проти міграції на південному кордоні. Лілія Налягака, Олексій Шматов, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».